чи є, чи нема пан господар дома. Нема. Пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Пора чудес, пора дивовижних свят і цікавих традицій, пора Христового народження і духовного очищення. Що ж краще може зігріти народ у пору тріскучих морозів та снігопадів? Звичайно, це згуртованість, тепле слово, привітна посмішка і вся щирість широкої української душі. А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, ухака, моє чорнобривая. Добрий вечір, щедрівників, частував.